враження в мене непогане про цю лікарню. Життя в мене застало так, що мене скрутило грижі, воспаління гриж було велике. Де я не був, ніхто мені не мав допомогти. Звернувся у Лосянську лікарню і перший раз мені дуже допомогло. Другий раз я приїхав на процедуру, теж дуже хорошо, а третій раз я приїхав на профілактику. Ну, більше всього зацікавила ця лікарня, що тут різні способи є такого біологічного напрямку. Є лікування бджолами, є п'явками, є повітрям, є ще механічні способи. І тут є ще фізичні вправи, можна сказати. Можна про всі говорити, ці прийоми, які є. Тут навіть і сигарами лікують також. Ще використовуються лікарські рослини, мається на увазі чаї, різні види чаї. Да, мені цей комплекс дуже підійшов. Дуже хорошо, ну, витяжка, так? Тоді бджола, сильно хорошо. Так? П'явки – це взагалі прекрасно. П'явки, я ніколи не думав в житті, що п'явки так допомагають. А грудотерапія – це взагалі прекрасно. Для організму людини це дуже прекрасно. Тут лікують різними способами. Це мене тоді здивувало. І тут день забитий повністю. Один момент, який дуже характерний – це голко коління. Це проводить сам головний лікар. І він проводить кожній людині індивідуально. Воно діє на нервові закінчення у певних точках. Це лікар тільки знає, де ці точки є болючі, і у цих місцях він проколює до нервової клітини, кінцівка цієї голки, вона його подразнює. І я от навіть відчував, коли я лежу 10 чи 13 голок, він став у різні точки, від голови до ніг. І от коли я лежу, отримую цю процедуру, то я чую, що нога згинається. Це означає, що нерв працює. Основу медичний персонал – це лікар, головний лікар. Абсолютно нічого не можу сказати негативно. Всі люди працюють, медсестри, які фахово виконують свою місію лікування. Персонал дуже такий хороший, хороші люди, прості хороші люди, доброзичливі хороші люди. Це люди, які віддані цій професії. Хто з такими стикається хворобами, завжди раджу їхати у Лосянку.